Покровський район – територіальний центр соціального обслуговування. Щодня його відвідують близько півсотні людей похилого віку. Це чи не єдине місце, де вони можуть провести своє дозвілля із задоволенням та користю. І відтепер умови терцентру стануть ще кращими. Вчора в установі урочисто відкрили новий оздоровчо-реабілітаційний комплекс. Дорогі, желаємо, щоб в цьому поміщенні, в вашому домі, днівному такому теж, открылось отделение дневной реабилитации. Здесь был мир, хорошее настроение. Вы здесь находили утешение в общении друг с другом и уходили отсюда как можно чаще с улыбкой и с покоем в сердце. Дорогие друзья, поздравляем вас. Пусть вам здесь будет мирно и уютно. Ідею взяти участь у соціальній програмі Мединвесту керівництву Покровського терцентру підказали самі його відвідувачі. Там вирішили не зволікати, розробили проєкт модулю здоров'я своєрідного центру денної психологічної та фізичної реабілітації для людей похилого віку. Мы очень благодарны группе Мединвеста, благодарны Шевчику Дмитрию Владимировичу за то, что он прислушался к нашему проекту, к мнению наших пенсионеров нашего района. И благодаря тому, что мы выиграли грант, мы реализовали в жизни. Нет никаких сомнений, что мы сделали правильно, когда конкурсная комиссия вместе единодушно приняли решение о реализации этого проекта. Здесь невероятно хорошая обстановка. Здесь на душе становится спокойно и уютно. Реализация этого проекта обязательно, наверное, поможет людям почтенного возраста, которые сюда приходят, почувствовать себя лучше. Знаете, хотелось так, чтобы они чувствовали нашу заботу. Сам центр поділений на дві зони. Одна з них для релаксації, тут і масажні крісла, і навіть апарат для ароматерапії. Друга, що її зайняли сучасні тренажери, призначена для фізичних вправ. Для того, чтобы в возрасте пенсионер не ощущал какие-то проблемы со здоровьем, для того, чтобы его мышцы, позвоночник не увядали, чтобы они побольше двигались. Самі відвідувачі Покровського терцентру ледве знаходять слова, аби висловити свою безмежну подяку. Мы очень давно мечтали о таком центре реабилитации. Только благодаря спонсированию группы Мединвест наша мечта стала реальностью. Мы сможем не только оздоровиться, а и получить психологическую разгрузку, что для людей нашего возраста очень немаловажно. Керівництво терцентру зізнається, після реалізації цього проєкту в них прокинувся неабиякий азарт. Ідей для проєктів побільшало, тож протягом наступних років претендуватимуть на більш вагомі гранти.